Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цей час розкажуть журналіст редакції інформації. В студії для вас працює Мирослава Куруц. 6 вересня завершується третя хвиля мобілізації. Проте повістки проходитимуть і надалі. На цьому наголошують у Закарпатському військкоматі. Оскільки указом президента України вік військових у запасі підвищено, то потрібно оновити інформаційну базу про таких людей. Обласний військовий комісар каже, така робота триватиме ще не один місяць. Крім того, армія скоро поповниться новими силами, адже розпочався осінній призов. Однак військові просять не панікувати, бо по завершенню мобілізації та старту осіннього призову нікого в зону ведення військових дій поки не направлятимуть. Закінчується третя хвиля мобілізації. Коли вона буде закінчена, робота буде продовжена щодо виклику тих людей в військоматах, які повинні пройти і визначити своє становлення до військової служби, ті, які підлягають, яким термін перебування на обліку продовження до 60 років, іде така важка, непроста робота щодо визначення всіх цих елементів, що стосується кожної людини. Далі буде йти робота щодо відправки тих людей, які в добровільному порядку виявлять бажання проходити службу за контрактом. Закарпатські активісти мітингували під стінами генконсульств Словаччини та Угорщини в Ужгороді. Таким чином громадські діячі висловили своє занепокоєння позицією сусідніх країн під час позачергового саміту ЄС, який відбувся 30 серпня в Брюсселі, коли Словаччина та Угорщина виступили проти запровадження нових санкцій для Росії. На акції були і наші колеги. Допомогти Україні, зупинити Путіна, економічна вигода чи тисячі життів. З такими гаслами закарпатські громадські діячі розпочали мирний пікет під стінами Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді. Акція пов'язана однозначно із позицією Угорщини і Словаччини на саміті 30 серпня у Брюсселі. Там вони не підтримали санкції європейської спільноти проти Росії. Це був серйозний пакет санкцій, який мали трошки, ну, скажімо, утихомирити Росію. Тому ми вирішили скористатися тим, що у нас в Ужгороді є представництво цих держав, і прийти через них, повідомити відповідно уряди Словаччини та Угорщини про те, що ми не згодні з такою позицією. Щоправда, масовості цей захід не набув. Підтримати ініціативу організаторів мітингу прийшли лише за 20 активістів. Причина – недостатня інформованість мешканців Ужгорода, вважає учасниця пікету пані Регіна. Я думаю, тут буде толпа народу, думаю, тут пів Ужгорода буде. Не бачу цієї толпи і пів Ужгорода. В чому бачите проблему? Не поінформованість. Незважаючи на невелику чисельність, активістам вдалося досягти бажаного результату. Уже за кілька хвилин акції до громадських діячів вийшла генеральний консул Словаччини в Ужгороді Янка Бурянова. Скориставшись нагодою, громадські діячі передали пані Буряновій лист-звернення, адресований уряду Словаччини та Угорщини. В ньому активісти закликають сусідні країни підтримати Україну у її боротьбі за збереження суверенітету та територіальної цілісності. З великим шацунком бачимо на бої українців за свою гідність, незалежність, єдність, цілісність території України. Це Словаччина є абсолютно заінтересована на утриманню всіх цінностей України, абсолютно без дискусії. Недовго мітингувати довелося і під стінами угорського консульства. Тут також одразу пообіцяли передати звернення активістів до уряду своєї країни. Ми готові отримати ваші письмові звернення і у найкоротший термін передамо їх у Міністерство зовнішньої економіки, закордонних справ Угорщини. Чи матиме продовження така акція, громадські діячі поки не знають. Все залежить від того, якою буде реакція керівників Угорщини та Словацької Республіки. Ужгород знову серед лідерів за рівнем забрудненості атмосферного повітря у Західній Україні. За результатами дослідження, у липні та серпні концентрація небезпечних речовин у повітрі перевищила всі допустимі показники. Зокрема, фахівці виявили значне зростання оксиду вуглецю, пилу, оксиду азоту та формальдегіду. Концентрація останнього в обласному центрі вийшла на недопустимий рівень. Науковці та громадські діячі б'ють на сполох та наголошують, ці отруйні речовини несуть серйозну загрозу для здоров'я містян. По формальдегіду, на жаль, іде ріст.
Причому він у липні місяці і в серпні теж вийшов уже на рівень, от за показниками забруднення атмосферного повітря, які встановлені Міністерством охорони здоров'я, він вийшов на недопустимий рівень забруднення і по ступеню небезпеки небезпечний. Тому що в нас пішло перевищення в серпні у 6 разів. Старому будинку новий фасад. Розпочато реставрацію будівлі кінця 19-го сторіччя, яка входить до єдиного архітектурного ансамблю площі Жупанацької. Протягом 10 років мешканці будинку, який знаходиться за адресою Підгірна 1, звертались до міської влади з проханням вирішити проблему руйнації фасаду. Востаннє ремонт будівлі проводили наприкінці 70-х років минулого століття. За цей час фасаду обвалилась штукатурка, з даху падає цегла. Руйнують будівлю і тисячі автомобілів, які щодня проїжджають повз нього. Нарешті, в кінці 2013 року міська рада виділила 126 тисяч гривень на проведення ремонтних робіт. Та це лише за умови, що 10% цієї суми профінансують самі мешканці. Вони на таку пропозицію погодились. Виконувати реставраційні роботи буде фірма-підрядник, яка має ліцензію на здійснення реставрації історичних пам'яток Ужгорода. Розроблено відповідний проект. На даний момент ведуться конкретні заміри кожного елементу декору, щоб його можна було потім відтворити. Виготовляються форми і паралельно робиться паспорт оздоблення фасадів. Тобто поки ця документація не буде в повній готовності, не буде затверджена, тут будівельних робіт не буде вестися. Кошти знайшли, слава Богу, не всі, но частково. Авансами будуть виділяти, щоб вже почалися роботи і щоб вже було, як кажуть, це не тільки для нас, не тільки як мешканців будинку, це взагалі для всього міста, тому що це є дуже гарний будинок. Україна разом. Ужгородці долучилися до встановлення національного рекорду України. Кожен охочий міг вишити кілька хрестиків на полотні, де зображена карта нашої держави. Допоки полотно зашите всього на третину. Закарпаття стало 7-ю областю, куди привезли карту із вишивкою. Першопрохідцями були вінничани. Після Ужгорода карту відвезуть на Івано-Франківщину. За вишивку беруться і діти, і дорослі. Кажуть, це дуже гарний спосіб зробити і показати, що Україна єдина. В Ужгороді планували проводити акцію 2 дні. Однак через те, що бажаючих вишивати було багато, зашили свою область всього за кілька годин. Організатори кажуть, що всього до акції єднання долучилося 400 ужгородців. А це майже вдвічі більше, ніж було досить у Львові. Бачу, то шкода, що так мало зробила хрестиків. Ну, я думаю, що основний меседж – це єднання нашої країни. Країна єдина. Слава Україні! Теж дуже здивувало те, що дуже багато чоловіків, хлопці, які хочуть цього навчитися. Спочатку, ой, ми не вміємо, ми не вміємо. 1, 2, 3, і їх це настільки затягує, що ми їх потім відірвати не можемо. Дуже це об'єднує. Коли карта буде довершена, рекорд буде вивішено або в Верховній Раді, або в культурі, в музеї в Києві. Воно буде десь приблизно завершено 1 грудня в місті Києві. Буде велика акція на Майдані Незалежності. Облий себе холодною водою та пожертвуй гроші на благочинність. Всесвітній флешмоб Ice Bucket Challenge за короткий час набув популярності і в Україні. За правилами акції людина повинна облити себе водою та передати естафету наступним 3 людям. Впродовж 24 годин номіновані повинні виконати завдання та віддати певну суму грошей. До флешмобу активно долучилися і відомі закарпатці. Про холодну і мокру ініціативу – далі Мирослава Шимон. Я прийняв естафету Ice Bucket Challenge від Олександра Балеги. Дякую тобі, Сашка. Ти хоча б синоптик міг подивитися, що сьогодні холодно. І передаю виклик Василю Івановичу Потрашику, викладачу кафедри журналістики, і Руслану Лукащуку. Руслан, можливо, хоча б ти таким чином зареєструєшся в одній із соціальних мереж? Зразу так, да. За таким принципом діє всесвітній флешмоб Ice Bucket Challenge. Ідея акції виникла у Сполучених Штатах Америки.
Він Дізель, Білл Гейтс, Марк Цукерберг та інші відомі особистості обливалися водою та жертвували гроші на лікування людей із захворюваннями центральної нервової системи. Згодом ідею флешмобу перехопили й українці. Тільки перераховують гроші на найпотрібніше сьогодні для потреб вояків у зоні АТО. Подякувати всім тим людям, які зараз проводять от цю дуже оригінальну акцію, які не бояться холодної води. Ми відчули поповнення буквально за півтори доби. Це десь біля 1000 гривень вже впало на карточку мій чоловік, на яку, власне, збираються ці кошти. Він здивувався, дзвонить і каже: «Галю, я не розумію, чому. Ну, склад цей клас, 100 гривень і 100 гривень». І я вже тоді зрозуміла, що ця акція працює. Дякую тим людям, які довіряють нам, довіряють свої гроші. Вони всі підуть на військових. За короткий час до флешмобу долучилося чимало закарпатців. Серед них і науковець та проректор УЖНУ Федір Шандор. Він розповідає, до акції його долучили привселюдно, тому не виконати завдання просто не міг. Перед тисячами студентів вийшли ведучі 1 вересня і сказали, що публічно викликають ректорат зробити Ice Bucket Challenge. Я мусив зробити. Я зрозумів, що воно буде ще більше, тому щоб не продовжувати це. Ранкова зарядка. Оскільки йшов на роботу, то в костюмі, звичайно. Ice Bucket Challenge єднає українців, запевняють психологи. Окрім того, що люди оздоровлюють своє тіло та піднімають один одному настрій, такий флешмоб ще й патріотично налаштовує людей у нелегкі для країни часи. Можу точно сказати, що спрацювало таке соціальне явище, що явище рівне рівному, явище того, що всі люди єдні, що ми там працюємо на якусь одну ціль, і однозначно дуже класна рекламна кампанія. Облитися водою, перерахувати кошти на потреби вояків та виставити відео у соціальних мережах – це основні правила флешмобу Ice Bucket Challenge. Долучилися до акції і наші колеги. Кажуть, незважаючи на певний острах, проігнорувати естафету не могли. Зробив Білл Гейтс, це вже мене стимулювало. По-друге, мені кинули виклик, я це не можу пропустити. І хоча я вже, я, чесно кажучи, думала придумати якісь такі, таку уловку, щоб не піддатися, але ну, кинули виклик, значить, можу прийняти. Я думаю, що в цьому нічого страшного немає, тим більше відчути себе частиною великого глобального флешмобу. Це класно. Незважаючи на оригінальну ідею та ще один спосіб додати позитиву у наше життя, закарпатці повинні пам'ятати, основна мета акції – допомогти українським солдатам. Тому кожен, хто номінований у флешмобі Ice Bucket Challenge, повинен передати кошти на картку, номер якої ви бачите на екранах. Унікальний книжковий ярмарок в Ужгороді. Мета акції – зібрати кошти для потреб закарпатських військових, які служать у зоні АТО. Весь професорсько-викладацький склад Ужгородського університету надасть свої роботи, монографії, підручники та посібники, а також художню літературу. Долучаться і закарпатські письменники, які презентуватимуть свої книжки. Зібрані від продажу літератури кошти буде передано волонтерам. Організатори акції закликають і інші університети країни долучитись до подібної акції. Книжковий ярмарок, який організували викладачі Ужгородського університету, є відкритим для всіх. Вибір літератури великий. Є і наукова література, і художні книжки. Студентка історичного факультету Діана Ситар вже придбала книгу «Літописи і джерела з історії України». Мені дуже цікаво насамперед. Літописи – це основа, з яких можна черпати дуже багато, вчитися, розвиватися. І тому купила саме літописи. Студенти позитивно сприймають, тому що вони мають можливість одночасно забезпечити себе літературою і допомогти бійцям в зоні АТО. Найбільше їх цікавить професійна література, яка знадобиться їм в даному або в майбутньому навчальному році. Також цікавляться художньою літературою. До акції долучились більшість викладачів УЖНУ. Вони надали авторські навчальні посібники, монографії та підручники, а також художню та наукову літературу з особистих бібліотек. Тут доволі цікаві книги, і деякі з них є раритетними, які вже неможливо знайти в продажу. Я думаю, багато хто знайде саме те, що його цікавить. Всі кошти, які ми виручимо від продажу книг, вони будуть йти на підтримку військових закарпатців. Відомі закарпатські письменники та поети також беруть участь у благочинній акції, представивши свої твори. Сергій Федака віддав книги, над якими працював як історик, а також белетристику. Серед представлених на ярмарку книжок знайшов цікаві і для себе. По-перше, студенти чимось збагатяться духовно, бо якраз провели ми перед ними агітацію, що є нагода досить дешево, вартісні книжки, які і в навчанні, і в
дозвіллю допоможуть. По-друге, наше військо матеріально збагатиться, бо піде ося виручка на придбання необхідних речей. Ну і по-третє, автори десь розгрузять свої домашні бібліотеки, те, що у них залишало. Так що позитивів тут дуже багато. Організатори переконують, побувавши на книжковому ярмарку, навіть найвибагливіший читач може задовольнити свій літературний інтерес. На цьому столі представлені книги словацької філології. Зокрема, є декілька книг, що стосуються Підкарпатської України, хроніки Підкарпатської України. Я просто продавець тут, я купив собі також декілька книг по політології, тому що мене це цікавить. Крім книжок, тут можна придбати сувеніри, значки та браслети з патріотичною символікою. Кошти від їх продажу також будуть передані на потреби закарпатських військових. На цьому я з вами прощаюся. Наступна зустріч о 19:00. Тоді розкажемо вам більше про життя нашого краю. Вмикайте нас вчасно і заходьте на наш сайт tisa1.tv. Там для вас вже більше інформації. До зустрічі!